Ми у Бельгії, вітаю вас в першому турі Ліги Європи, Люмінос Арена, місто Генк. Сьогодні в нас команда з одноіменного міста приймає Колос Ковалівку. Для Ковалівки це перший поєдинок, дебютний поєдинок в Єврокубках. Тому, я думаю, сьогоднішній матч буде для них цілком важливий. Саме здобути першу перемогу. Стартові склади на ваших екранах. Головний тренер команди Генк Ван Ден Бром. Нідерландський спеціаліст, який керує командою. І Колос Ковалівка, головний тренер команди Назар Коваленко, тактика зі змінами у нього на сьогодні. Як бачите, сьогодні Євген Селезньов в стартовому складі вийшов, повернувся він на свою центральну позицію нападника. І подивимось, як сьогодні Євген зіграє і як сьогодні Колос буде грати без Вільфреда Боні, можна сказати, лідера команди. Також і на воротарській позиції сьогодні грає Олександр Ткаченко, колишній гравець команди Ворскла Полтава. Досить добре він себе показав в минулому сезоні, чим, можливо, і зацікавив Назара Коваленка своєю грою. Як бачите, він тепер у Колосі грає, аж і сьогодні здобув шанс здобути стартове місце. У нас гол на початку матчу, Колос Ковалівка забиває свій м'яч. Сергій М'якушков. Я не знаю, скільки тут метрів, десь, мабуть, десь 30 до воріт, і Сергій М'якушко такий простріл робить в цьому матчі. Дивимось повтор зараз, який відбувається. Отже, бачите, захисник вибив м'яч, і Сергій М'якушко вирішив, скажімо так, спробувати свою вдачу. І таким потужним прострільним ударом пробиває по воротам Генка і відкриває рахунок в цьому поєдинку. Вітаємо, вітаємо Сергія М'якушка. Ну що ж, 0-1, Генк попереду. Ой, перепрошую, Колос попереду, Генк пропускає. І вже, бачите, на початку матчу Колос Ковалівка штурмує ворота і вже, скажімо так, забиває швидкі голи. Досить класний футбол в цьому сезоні розпочала команда з Ковалівки. Досить прекрасно вони себе почувають. Назар Коваленко підібрав хороших гравців, досить сильніших гравців в порівнянні з минулим сезоном. І команда дійсно дає результат. За два матчі чемпіонату України, попередні матчі, я маю на увазі, які відбулися за участю команди Назара Коваленка. Два матчі Колос переміг. Перший матч, наскільки ви всі знаєте, Колос переміг Метеліс 19-25 у себе вдома в Ковалівці. А другий матч якраз минулого разу Колос зумів здолати Луганську Зорю. Причому на виїзді з рахунком 1-2. Тому, як бачите, Колос Ковалівка навіть вже встигла про себе заявити і цілком може навіть і претендувати на хороші результати в цьому сезоні. Навіть може і краще показати себе в порівнянні з минулим. У нас подача, ну а чудар по воротам штанга. Ну дивом, дивом не зрівняли бельгійці. Можна було б і зараз, то ще міг бути зараз рахунок 1-1. А в нас, схоже, на полі валяється Нуріїв. Так, схоже, отримав він пошкодження, але все-таки буде догравати цей поєдинок. Встає Анатолій Нуріїв. Буде зараз подавати цей м'яч, подача. В принципі, такої небезпеки аж не було, але, бачите, Дідіон спокійно контролює м'яч і особливо такого сильного удару з боку гравця Колоса, як і не було. Ще одна хороша передача на Діаго Каріок, але трішки відпустив він м'яч. І зараз, бачите, знову передача на Пауля Онуачо. Бачите, завадили йому захист Колоса прийти все-таки вперед. Ну,
І захист, в принципі, непогано грає у Колоса. В принципі, порівняти з нас минулі матчі, захист, в принципі, дотримується до установок тренера. Показує також непоганий футбол. Ще одна хороша атака від Колоса. Тут Нурієв, здається, мені подавав на партнера по команді, але все-таки швидше Дідіон вийшов з воріт і відібрав цей м'яч. Діего Каріока зараз м'ячем. Бачите, Колос зараз старається більше грати через Діего Каріоку. Хоча, чесно кажучи, я думаю, що це буде ризиковано випускати Євгенія Селезньова, оскільки, чесно кажучи, у Боні кращий показник. Та й взагалі, як гравець, він краще за Євгена Селезньова, досить такий на класі, можна сказати. Хоч і вік у них примірно рівний, але вирішив дати шанс сьогодні Назар Павленко і Євгенію Селезньову. Все-таки українець. І, як кажуть українці, повинні бути завжди попереду. Онуачо зараз вихід сам на сам проти Олександра Ткаченка, поки спокійно рятує Олександр. Це вже третій сейв, здається мені, в цьому поєдинку. За 34 хвилини вже три атаки було від Генка. А ось ще одна атака від Колоса. Зараз Педріньо може подавати тут. Педріньо, хороший дріблінг, але дещо перегрався. Ну, але атака на цьому не завершується. Продовжує Колос зараз атакувати досить таким хорошим пресингом. І подивимося, зараз буде якраз штрафний, Джек Вілшер буде виконувати його, десь дистанція 20 метрів, удар по воротам небезпечно було, хороший удар був від Джека Вілшера, але, похоже, трішки він переграв силою. Хоча, бачите, цілився плюс-мінус у дев'ятку. Навіть не знаю, якщо би він попав, невідомо, чи встиг би воротар Генка дістати його. Каріока знову розпочинає зараз атаку, і Євген Селезньов просить в нього м'яч, але я думаю, вже Селезньова закрили. Каріока одного, бачите, обводить, передача на Нурієва, добре, далі Селезньова, Нурієв, ну що ж можна бити, Педріньо удар по воротам, знову штанга в цьому матчі, і що ж, це пенальті? Так, це пенальті, призначає арбітр матчу пенальті в ворота Генка, і схоже, фортуна сьогодні на стороні Колоса. Ну що ж, подивимося повтор, що там було, а то я так і не зрозумів, за що пенальті в нас тут. А, бачите, сфолив гравець Генка. І що ж, Євген Селезньов буде пробувати це пенальті. Удар по воротам рятує команду Дідівон. Який хороший момент був. Повинен був тут зараз Селезньов забивати цей м'яч, але, бачите, не вдалося. Переграв його воротар. А точніше вгадав кут. І що ж, продовжиться атака Колоса, кутовий у нас зараз, подача, точніше, намагався зараз тут пробити гравець Колоса, Педріньо, ну що ж, можна подавати тут, Педріньо, подача на Нурієва, Моросюк удар по воротам, і знову м'яч не попадає в сітку воріт. Ну, Колос феєрично грає, дуже мені подобається їхня гра. А якщо не враховуючи минулі поєдинки, то Колос сьогодні зараз показує кращу гру, чим навіть і в чемпіонаті. 43-я хвилина матчу, йде до кінця перший тайм. Волтерс, Бугонда, удар по воротам, і це гол! І що, зрівнює рахунок Генк, похоже, я переоцінив команду Колос, хоча все ще попереду, але на цей час Тео Бугонда зрівнює рахунок і стає він 1-1. Дивимось повтор, що тут сталося і як так захисники пропустили цей м'яч. Уже бачите, Нуач отримав м'яч, віддав пас на партнера, той далі на Бугонду. Бачите, Бугонда сам залишився перед гравцями захисту, отримав пас і таким потужним ударом пробив, що навіть Ткаченко не встиг цей м'яч піймати. І, як бачите, все-таки зрівнює рахунок. Навіть Микола Морозюк не встиг зупинити. Досить пізно він зрозумів, що відбувається. І що ж, таким чином 1-1, продовжується гра. І Колосу потрібно розпочинати все спочатку. Хоча, якщо кажучи, гра на виїзді, це досить важко. І звинувачувати поки Колос немає в чому, оскільки команда і штурмує, і показує свій результат.
Я думаю, чесно кажучи, Павлос Найді заслуговує на цю перемогу, оскільки своєю грою вони сьогодні показують, що команда готова боротися за Єврокубки. Ну що, завершується у нас перший тайм, поки рахунок 1-1. Ми йдемо на перерву, а після перерви одразу повертаємось до другого тайму, поки не перемикаємось. Повертаємось до гри Ліга Європи УЄФА. Перший тур. У нас матч Генк Ковалівка. Рахунок поки 1-1. Як бачите, відбулася заміна у ковалівської команди. Замість Євгена Селезньова на поле виходить Вілфрід Бонні. Все-таки вирішив перестрахуватися Назар Коваленко і дав можливість Бонні, скажімо так, підсилити гру і постаратися забити ще один м'яч. Значить, я так думаю, Назар Коваленко повністю і цілком настроєний на перемогу і здобуття перших трьох очок в рамках Ліги Європи. І то, проти нього Кирил Петров, непогано відібрав він м'яч, і можна знову розпочинати атаку, пас на Нурієва. Ну, бачите, Нурієв непогано себе відчуває на позиції атакуючого захисника. От, він відкривається, він просить завжди м'яч, і він його отримує. О, така хороша зв'язка, можна сказати, Нурієва для контратак. От, Сухоцький, подача на Бонні, і що ж Бонні забиває все-таки? Ось вам і спрацювала установка тренера, а точніше заміна тренера. Вілфрід Бонні відкриває другий м'яч в цьому поєдинку, виводить Ковос вперед. Дивимось повтор, що тут було. Ось бачите, Сухоцький, класна подача, і Бонні, здається мені, він через себе пробив, чи це головою, я так і не зрозумів толком. Зараз будемо дивитися чіткіше, як він тут забив. Так, це був м'яч забитий, можна сказати, майже через себе. І що ж, Колос іде далі, знову вони забивають, і знову рахунок 1-2, як і в попередньому матчі чемпіонату України проти Зорі. Колос також, тільки Колос тоді 2-0 вигравав, а потім в кінці матчу, приблизно десь на 70-х хвилинах, Зоря вмудрили забити зі штрафного. Педріньо, удар по воротам, не забиває зараз, дещо хороша була атака, от, але бачите, завадив захисник Педріньо прицілитись, точніше, і м'яч виходить за межі поля. Три сім по ударам, Колос, бачите, повністю контролює гру зараз і в другому таймі, а ось ще один удар такий сильний був від Жуня Іто. Але Ткаченко на місці, цього разу він взяв спокійно цей м'яч. Лонен, хороша передача на Омуачу, але бачите, цей не встиг добігти. І що, ще дві заміни готує Назар Коваленко на цей матч. Дивлюся, Антон Цалабай готується вийти на поле разом з Клементом Гриньє. Цікаво, коли вони змінять. От, я думаю, що можливо і Джек Вілшер, і М'якушко можуть покинути поле, але не знаю. Подивимось, кого вони змінять. Тому що два центральних захисника, по суті, виходять на поле. Ну а що, зараз м'ячем, подача на Бобонду, але відбуваються захисники. І що ж, натиск, схоже, у Генка також розпочався, но Колос як може відбивається. Нурієв, передача на Педріньо, можна далі давати на Каріоку, але не встигає. Забирає в нього м'яч. Куронен, передача далі.
І схоже на цьому все. Микола Морозюк зараз йде по правому фланзі, просить нього м'яч Педріньо. Ну, можна віддавати на Педріньо. Бачите, Морозюк все-таки вирішив сам дограти, але аут. Ну що ж, заміна. Заміна в ковалівської команди. Замість Сергія Микушка виходить Антон Салабає, замість Анатолія Нурія виходить Клемент Гренье. Ось таке теж підсилення в цьому матчі. Ось хороша подача тут воротар. Діон виходить з воріт. І... А ось Гренє, можна бити Гренє. Ну, якийсь це удар, чесно кажучи, в нікуди. Досить так якось не дуже добре пробив Гренє. Можна було чіткіше прицілитись. Сухоцький, передача на Гренє. Зараз Вілшер. Розіграш не вдався. І що ж, ну бачите, Гент збирається силами і старається якусь атаку хоча провести. От. Більше таких, бачите, більше високих гравців у них, чим у Колоса. І я думаю, за рахунок цього вони більше грають на фізичну силу. Точніше, розраховують на фізичну силу. От. У Колоса більше такі гравці технічні і більше грають на швидкість. От. Цим Назар Коваленко і користується. Ось ще один небезпечний удар від Онуачо. Бачите, про що я говорив. Онуачо дуже високий гравець. От, і зараз більше на таких подачах старається Гент відігратись. От, і, але і цього разу не пощастило. Для Ткаченка це хороший плюс. Скільки м'яч не залетів в рот, але дзвіночок такий маленький був. Боні зараз м'ячем. Втрата, передача на Педріньо. Ні, захист все-таки справляється з цим. Ну, чесно кажучи, якщо б Євген Селезньов забив би пенальті, то я думаю, Боні вже б поставив крапку в цьому матчі. І можна було б сказати, що Колос цілком переміг в сьогоднішньому поєдинку. Порушення правил у нас біля штрафного майданчику команди Гент. Зараз Джек Вілшер буде подавати на ворота. Боні удар по воротам, і це перекладина. І ще один хороший момент. Ну, бачите, Боні, це той самий гравець, який тяне Колос за собою, який дуже працює, відверто кажучи, краще всіх в атаці. От, і він бачить більше таку гру, плюс він такий високий. От, і тому також можна відмінити трансфер Назара Коваленка як дуже доцільний і дуже хороший. Я думаю, Боні може навіть і поборотися в цьому сезоні за найкращого бомбардира чемпіонату України 4-го сезону. Тому подивимось, як воно буде. 88-ма хвилина матчу, поки залишається у нас рахунок 1-2 на користь ковалівської команди. Розробник. У нас заміна, замість Буконди виходить Дейлі. Хоча одна, бачите, атака була тільки що біля воріт Колоса. Знову Ткаченко приймає м'яч в руки. І знову атака ковалівської команди. Педріньо зараз м'ячем. Педріньо, передача на Гренє. Можна бити Гренє. І знову невдало б'є француз. От бачите, таку контратаку зробили. Педріньо класно пройшов. Тут бачите, Боні відволік захисника. Тим і дозволив Педріньо пройти і ще віддати пас. Але бачите, Гренье не точно зіграв. І потім атака завершила. Ну що ж, підходить до кінця цей матч. Подивимось, чи ще зможе Генк щось зробити. От, і не знаю, в принципі все, завершується поєдинок. Вітаємо Назара Коваленка з цією перемогою. Перші здобуті 3 залікові пункти в груповому етапі Ліги Європи. І як бачите, коли сьогодні просто показали класну гру. Жаль, що деякі все-таки моменти не реалізували, але команда все-таки показала те, що вони готові конкурувати з іншими клубами, які приймають участь в Лізі Європи, і здобути для української ліги декілька пунктів. Кращий гравець матчу у нас Джек Вілшер, оцінка 7.0. Це гравець команди Колос. Також до нього приєднався Кирило Петров, оцінка 7.0.
От. А от на рахунок Генка я можу тут виділити тільки Дріса Волтерса. Ну, чесно кажучи, я не бачив його ж такої гри. От Тео Бобонда, Онуачо, от ці гравці, які сьогодні були більш активні зі сторони команди Ген. Забивав у нас Рій Мікушко, п'ята хвилина матчу, потім Тео Бобонда з пасу Волтерса зрівняв рахунок. І через 10 хвилин після перерви, а точніше через, ну так, через 10 вихід Боні вмудрився забити все-таки другий м'яч з передачі Сухоцького. Хочу нагадати, що Боні вийшов з заміни. Жовтих карток у нас не було, тому в принципі на сьогодні все. Ще раз вітаю Назара Коваленка з цією перемогою і бажаю йому успіхів в наступних матчах. А на сьогодні все. Дякую вам за гру, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Дивіться футбол.